сотрудничества в Україні. Оце от люди, перший зліва нижній, що знаходиться. Оця от особа, це атаман Селіванов. Це людина, яка заявляла, що до Києва і що дійдемо. Хто не скаче, той москаль! ФСБ! Свободу в'язням Кремля! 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 Спочатку їм віддали перший поверх, потім вони віджали вже всі інші, ну так само, як з Кримом і Донбасом. Це, так сказати, їхньому стілі. І мало того, що вони фінансували антимайдані, фінансували війну, вони це роблять і досі. Вони в 16-му році вони в Сумах проводили так званий дитячий лагерь під Вірним казачістом. Так само вони проводили в селі під Києвом, так само ці всякі лагеря, де вони вербують, де вони показують, що у нас єдиний народ і тому подібне. З ким у нас війна, скажи? Це наглая провокація і ложь. Ми займаємося виключно гуманітарними проектами. України чи Росії? Гуманітарними проектами. Ви громадяни власне, сайт юний розвідчик там Москва область рухує. Я дипломат російський, друзі мої. Представник президента Кубана. Дипломат, простой. Що ви показуєте мені? Це чушь какая-то повна, це абсолютна провокація. Це ваші лагеря. Абсолютна провокація. Нет наших лагерей никаких. Не делаємо лагерей. Вот все наші лагеря. Вот ви здесь. Культурная программа идет сплошная. Концерты и все остальное. Кто такие молодая гвардия Русич? Дивись. Кто там подба сказал мне? Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!